Христос Воскрес! Позавчора у нас було свято. Позавчора ми святкували Пасху або Великдень. Сьогодні вівторок, а 2 дні тому, в неділю, було велике свято. Отже, всіх вітаю в новому випуску подкасту. Сьогодні трошки поговоримо про Пасху і трохи поговоримо на попередню тему, про яку я говорив в попередньому випуску. Можливо, ви знаєте, як в Україні святкується Пасха, як святкується Великдень. Є 2 назви цього свята – Пасха і Великдень. Найголовніше – це ми печемо паски. Що таке Пасха? Це такий пиріг святковий. Він робиться з борошна, цукру, масло, можливо, молоко. І це така смачна солодка страва. Можна сказати, смачний солодкий хліб. Також ми фарбуємо яйця. Яйця стають червоного кольору. Є такий простий рецепт, простий спосіб покласти яйця з водою і лушпиння від цибулі, такі листки цибулі взяти і додати воду, і вони передадуть свій колір, і яйця теж стануть такого кольору, трохи червоного. І це такий простий спосіб, простий рецепт, але яйця виглядають красиво, виглядають святково. Звичайно, є ще писанка. Це такий складний вид мистецтва. Це коли ми малюємо якісь візерунки, якісь картини на яйцях. Це дуже складно. Не кожен може це зробити. Це вид мистецтва. І, звичайно, треба ходити в церкву всю ніч. Люди, які дійсно віруючі, вони всю ніч стоять в церкві. Але більшість людей приходить лише вранці посвятити Паски, посвятити їжу. Що значить святити? Це священник такою водою бризкає, краплини води потрапляють на вашу Паску, на вашу їжу. І це вважається, що ваша їжа освячена, що священник освятив. Тобто ви посвятили їжу, Паски, яйця і все інше ви посвятили. Цього року люди, мабуть, не ходили в церкви, тому що в нас є комендантська година. Ви знаєте, що таке комендантська година? Це коли не можна виходити з дому. І от у нас вночі не можна виходити з дому. Тому, я думаю, вночі не було служби, церкви були закриті. Але люди вранці прийшли, була служба, і люди посвятили Пасхи, посвятили їжу вранці. І, звичайно, в цей день всі кажуть «Христос Воскрес!» І їм відповідають «Воістину Воскрес!» Це така традиція. Навіть якщо люди не дуже віруючі, якщо люди не дуже релігійні, вони зазвичай теж кажуть «Христос Воскрес!» «Воістину Воскрес!» Така цікава традиція. І ще я хотів трохи поговорити на попередню тему. В останньому випуску я говорив про застуди і про міфи. І мені люди відповіли, що, можливо, я не зовсім правий, що холод теж впливає на застуду. Тобто, якщо ви сильно замерзли, якщо ви, можливо, були під дощем, то у вас більше шансів захворіти. Я точно не знаю. Тобто, можливо, холод і переохолодження – це є певним фактором. Тобто, це фактор, але наскільки він важливий, я не знаю. Тобто, я просто зробив пошук в Гуглі і дійшов до таких висновків. Ви знаєте, що такі теми дуже складні, і немає однієї відповіді. Ми точно не знаємо, як є. Тому треба більше досліджувати. І як ви розумієте, я не науковець, я не біолог, я не лікар.
Тому мене сильно не слухайте, а робіть власні дослідження. Я продовжував свої дослідження в Гуглі, і я знайшов дивні речі стосовно горла, оскільки в мене часто болить горло, і в мене досі повністю не відновилось. Досі мені трохи важко говорити, тому мені стало цікаво, я вирішив знову дізнатись, чому у людей болить горло, як лікувати горло, щоб було легко говорити. І я англійською мовою шукав в Гуглі, і я зайшов на сторінку британської системи NHS, системи охорони здоров'я. Тобто це офіційна інформація, якій я довіряю. Тобто це не є якась випадкова сторінка в інтернеті, а це офіційна сторінка. І там були доволі цікаві речі, доволі неочікувані речі. Те, що коли у вас болить горло, то ви можете смоктати кубики льоду. Тобто лід можна вживати, можна смоктати лід. Тобто я був здивований, тому що лід холодний, лід дуже холодний. А вони кажуть, що можна смоктати лід, і це допоможе. Дивно. І також вони кажуть, що треба їсти холодну їжу. Тобто не все так однозначно, і треба досліджувати. Є багато стереотипів, багато міфів, і, можливо, через ці стереотипи ми частіше хворіємо. Тобто, якби ми знали правду, як насправді працює наше тіло, наш організм, як працює біологія, то, можливо, ми були б здоровішими. Тому треба досліджувати. Отже, думаю, на сьогодні достатньо. Ми поговорили про Пасху, про стереотипи продовжили. І почуємось, побачимось в нових випусках. Нагадую, що ви можете мене підтримати, купити мені каву на сторінці Buy Me a Coffee. І там ви можете прочитати текст цього випуску. І також у мене є YouTube та Instagram. Отже, почуємось, побачимось, до побачення.